Жителі села Масівці, які проживають на вулиці Лісовій, зібралися разом, аби звернутися до місцевої влади та електропостачальної компанії з проблемою перепадів напруги у мережі. Надія Кучерук розповідає, через перебої електроенергії в неї двічі псувалась морозильна камера. Морозильна камера, от вона в мене вже горіла. Перший раз згоріли, зремонтували. Другий раз вже згоріли і опять згоріли. От нічого немає, все відправила на город. Укроп, петрушка, цибуля, за мене все, зразу розстало. Виключили 11, включили аж 3 часа. Додає, неодноразово телефонувала до місцевого РЕМ. На гарячу лінію я дзвоню, і в РЕМ дзвонила теж напряму. Вони говорять, тут телефон знятий, взагалі трубки не беруть. А вони говорять, дівчатки, що добре, виїду, вже багато везую, вже 5 везую, 10 везую. Ну їх як не було, так нема. В Тетяни Завалі згорів телевізор. Жінка каже, перебої зі світлом бувають тільки в них на вулиці. По всьому селі в нас світло сідає, а в нас як на зарваній вулиці. Ну то що це? Вже просто дійсно надоїло. Телевізор новий поламався, возили в ремонт, отдали 1500, привезли підключити його, провірити. Все, нема світла. Масівецький сільський голова Микола Комарніцький розповідає, електроенергії, яку виробляє місцева підстанція, не вистачає на таку кількість споживачів. Тут обслуговується одної підстанції, номер є 627, і потужність 160 кВ. До речі, встановлював, я її вводив в експлуатацію, це був 2005 році. На той момент, 2005 рік, можливо, що вона відповідала своїй потребі. Зараз люди мають більше електричного обладнання. І можливо добачити, що падіння електроенергії, це тут постійно відбувається. На зустрічі з місцевими жителями сьогодні до Масівців прибув голова Хмельницького району електричних мереж Віталій Братко. Каже, головна проблема в перебоях з електропостачанням – дерева, що ростуть близько до лінії електропередач. Ми разом спільно з населенням проведемо розчищення цих дерев. Трансформатор, він не старий, там є деякі пошкодження в розподіючому щиті, до кінця цього тижня ми ці пошкодження виправимо. Віталій Братко пообіцяв, зачищення дерев Хмельницький РЕМ проведе до кінця місяця. Юрист Андрій Місяць каже, місцеві жителі можуть подати позов до суду на організацію, яка займається постачанням електроенергії, якщо доведуть, що електроприлади вийшли з ладу через проблеми з напругою. Але це має бути належний доказ цього. По-перше, має бути проведена експертиза, чому саме, є відповідні експертні організації, які скажуть, чому саме перегорів той чи інший прилад, що стало причиною. Не то, що його у підлогу кинули, а то, що був стрибки напруги. Далі має бути вартість цього приладу визначена. Андрій Місяць додає, жителі, аби довести факт проблем з напругою, мають звернутися до організації, яка постачає електроенергію. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.